досить витрачати час на хаотичне навчання блокчейну і криптовалюті за матеріалами, які вам ніколи не знадобляться. Систематизуйте свої знання, отримайте алгоритм роботи у світі Web3, нову професію і, можливо, навіть новий бізнес. 17 серпня стартує новий курс в університеті Learn to Earn Global «Професія цифровий радник». 5 прямих ефірів проводитиму я, Михайло Пацан, підприємець, інвестор, веб-3-розробник і засновник університету Learn to Earn Global. Відкрити і поповнити криптовалютний гаманець – це тільки початок. Кожен блокчейн має екосистему, яка складається з індустрії DeFi, DAO, ноди, майнінг. За 2 тижні ви отримаєте експертні знання по кожній з цих індустрій, вивчите кожний напрямок і зможете визначити перспективні проекти із тих, що вже існують, і тих, які будуть з'являтися в майбутньому. Ви отримаєте покроковий алгоритм розвитку Web3 по кожному напрямку, по якому можете розвиватися самостійно, а також консультувати своїх клієнтів. Ви станете експертом у світі Web3 і зможете влаштуватися на роботу в IT-компанії або міжнародні DAO. Зараз попит на Web3 спеціалістів в рази перевищує пропозицію на ринку праці. Компанії готові платити від 2 до 20 тисяч доларів експертам в цьому напрямку. Отже, початок 17 серпня, вже у вересні у вас буде перша професія майбутнього. Ви першими отримаєте знання, які будуть актуальні найближчі 10 років. Деталі на сайті Learn to Earn Global. Реєструйтесь, оплачуйте і до зустрічі у Всесвіті Web3.